гімн Української Європи. Звучить гімн держави Ізраїль. Шановні любителі футболу, у першому четвертьфінальному матчі зустрічаються українці Європи з українцями Ізраїлю. Розслухайте, будь ласка, склади граючих команд. Українці Ізраїлю. Олександр Півнєв, перший номер. Євген Бочаров, 99-й номер. Андрій Лобач, 18-й номер. Ігор Шустер, 15-й номер. Олексій Ботвінніков, 7-й номер. Сергій Ткачов, 13-й номер. Олександр Штаб, 23-й номер. Петро Білоголовський, 18-й номер. Максим Шрамченко, 12-й номер. Євген Позин, 11-й номер. Дмитро Качановський, 10-й номер. Керівник команди Олексій Остапенко. Тренер Олександр Штаб. Українці Європи. Футболки чорні. Сергій Кіт, 79-й номер. Михайло Захаров, 2-й номер. Назар Рибак, 3-й номер. Богдан Карпан, Корпан, 4-й номер. Іван Кирик, 5-й номер. Сергій Курак, 6-й номер. Андрій Дребот, 7-й номер. Юрій Мартинюк, 8-й номер. Володимир Лема, 9-й номер. Назар Процик, 11-й номер. Ігор Сивик, 17-й номер. Тренери Юрій Багін, Юрій Барфинець. Сьогоднішню зустріч обслуговує бригада арбітрів. Арбітр матчу Ігор Генник, 3-я категорія, місто Коломия. Асистенти арбітра Роман Остапчук, 3-я категорія, місто Івано-Франківськ. Асистент арбітра Дмитро Мацько, 3-я категорія, місто Івано-Франківськ. Інспектор матчу Богдан Вовкович, місто Івано-Франківськ. Вітаю вас, шановні любителі футболу. Сьогодні в першому чвертьфінальному матчі зустрічаються команди Українська Європа, футболісти якої виступають у чорних футболках, та команда Ізраїлю, футболки сині. Тільки що розпочався матч. Паралельно з нашим матчем у Богородчанах зустрічаються команди Іспанії та Молдови.
зараз кидання м'яча в гру з центра поля. Швидше до м'яча був гравець команди Української Європи. Зараз м'ячем сьомий номер команди, капітан команди Андрій Дребот. І українці Європи розпочинають свою атаку. Дальна передача, яка не проходить. Верніше, вона пройшла, але зупинка м'яча бажала би бути кращою. І знову боротьба за м'яч точиться на лівій половині поля. Поля це біля команди, біля воріт команди Ізраїлю. Ворота якої захищає Олександр Певнів. Я думаю, що вболівальники зі стажем мають його дуже добре пам'ятати за виступи в українських футбольних клубах. Сергій Кіт зіграв на випередження, воротар команди Українська Європа. І неточний пас восьмого номера. Виносить м'яч. Це Іван Кирик, подальше від своїх воріт. Перехвачують м'яч українці Європи. Але арбітр матчу побачив порушення правил з боку команди Ізраїля. І ось прийшла передача в центр поля. І знову грубо грають. 18 грає 18 номер ізраїльтян. Але м'яч залишився команди об'єднаної Української Європи, тому що арбітер не просто став. Знову атакують хлопці, які тут на двірні виступали. Команда, яка дуже сподобалася. Та Українська Європа. Закидання м'яча у ближче до воріт суперника. І знову атакують українці, Українська Європа. Передача на фланг. На лівий фланг. Нічого, неточний пас. І без, фактично без боротьби відданий м'яч супернику. А зараз непоганий прохід. Передача. І м'яч покидає поле. І Олександр Півнів від своїх воріт. Воріт веде м'яч у гру. Бери ближнє, а ти на свої береш середні. Світліше, світліше. Ще світліше. І знову атакували футболісти української об'єднаної Української Європи. Знову м'яч. І порушення правил. Знову м'яч був футболістів, які виступають в темній формі. І зараз арбітер матчу призначує штрафний удар. Чомусь ізраїльські футболісти не задоволені станом м'яча. Нічого. Перевірили м'яч. І зараз буде пробито штрафний удар. Подача, удар і гол! Ось вам перший гол першого чвертьфіналу. М'яч у ворота команди Ізраїля вилітає. І автор голу, зараз ми розберемося,
і скажемо 1-0 на користь команди «Українська Європа». Відмінна подача штрафного, навіс, і футболіст замкнув головою навісну передачу. Порушення правил центральній лінії. М'яч у воротах. Українці в Ізраїлі забив Іван Кирик, номер 5. М'яч забив Іван Кирик, 5 номер у ворота ізраїльтян. І знову атакує команда української Європи. Ай-яй-яй-яй, чуть-чуть-чуть не хватило, щоб повторити знову неприємну процедуру для ізраїльської команди. Поза грою, положення поза грою, ось тут сигналізував асистент арбітра. Олександр Певня виводить м'яч в гру. Порушення правил з боку гравця команди «Українська Європа». Зараз ізраїльтяни зі своєї половини поля подають вільний удар. М'яч знову покидає поле, але буде пробитий кутовий удар. Перший кутовий удар у ворота команди «Української Європи». Подача з кутового. Будь. М'яч залишив такий байданчик команди Ізраїля. Але знову ізраїльські футболісти повертають собі м'яч. Боротьбу вступив 9 номер команди «Українська Європа» Володимир Лема. Передача на Назара Процака. Новийший удар у представника команди «Українська Європа». М'яч пройшов далеко від воріт. Одинадцята хвилина першого тайму, шановні любителі футболу. Рахунок 1-0. І зараз команда «Української Європи» постарається закріпити свій успіх. Що стосується... Зараз секундочку. Небезпечний момент. Удар! І м'яч у руках Олександра Півнєва. Що стосується команди Ізраїля, вона виступила в Богородчанах в групі Б, де програла всі три матчі і зайняла останнє місце у своїй підгрупі. І таким чином у першому чвертьфіналі вона змусила грати проти команди, яка стала лідером і зайняла перше місце в нашій підгрупі, яка виступала в надвір'ї. Знову з м'ячем були футболісти «Української Європи», але українці Ізраїля виносять м'яч за бокову лінію. А от зараз буде вкидання м'яча. І знову ізраїльські футболісти добивають м'яч в аут. Назар Процик з м'ячем. Дивиться, кому віддати. Передача м'яча на лівий фланг. Четвертий поверне поза грою. Фіксує боковий арбітр.
під четвертим номером у команді Української Європи виступає Богдан Корпан. Знову з м'ячем Українська Європа. М'яч у 17-го номера Ігора Сивика. Він передав, переспочував м'яч 8-му номеру Юрію Мартинюку. Юрій Мартинюк. Ай-яй-яй, чуточку не хватило, щоб зробити націлену передачу. Знову футболісти в синій формі хотіли вийти вперед, нічого не вийшло у нападі у команди з Ізраїлю. І знову небезпечний момент. Тарас Процик, 2-0! Назар Процик, прошу вибачення, Назар Процик, 2-0! Команда Української Європи виграє на 15-й хвилині у команди Ізраїлю 2-0. Це, до речі, п'ятий гол Назара в цьогорічному чемпіонаті. 4 голи він забив в груповому турнірі, а також забив гол в першому фінальному матчі. Знову неприємна процедура розпочата з центра поля для ізраїльтян. І команда Ізраїля на своїй половині поля починає комбінувати. Подивимося. Знову м'ячем був гравець збірної Ізраїля. Технічно зіграв, прикрив корпусом м'яч захисник команди Української Європи. І пас пішов вперед. Без адресу. А от кидають ізраїльтяни. Знову м'яч залишив межі поля. Знову ту саму процедуру виконує команда, яка виступає в синій формі. Зараз на полі точиться позиційна боротьба. Команда, яка грає в чорній формі, ще трошки заспокоїлася. І знову під контролем м'яч у команди Української Європи. Положення поза грою, положення поза грою. Зараз орбіта матчу. Команда з Ізраїлю перейшла в центр поля і попробує організувати щось небезпечне біля воріт Сергія Кота. Знову з м'ячем команда Української Європи. Кутовий удар. Кутовий удар. Побачимо, чи вдасться щось путнім зробити команді Української Європи. Зі стандарту розігрують м'яч. Мочив 17-й номер. Робить простріл. На жаль для команди Української Європи. Мочем заволоділи футболісти, які грають в синій формі. Це українці з Ізраїлю. А тут захисник вирішив зіграти з воротарем, відпасувавши йому м'яч. І знову прозвучав свисток арбітра. І команда Української Європи проб'є вільний удар у своїй половині поля. Поспішаючи, контролюючи м'яч.
І знову четвертий номер. Богдан Корбус. Богдан Корбус. Ребит навіс. Не достає нічого. Олександр Півнів розпочав нову атаку. Знову перехватуються футболісти, які грають в темні форми. Це команда українська Європа. Знову захисники команди розпочинають атаку. Корпан. Ізраїльтяни перехоплюють м'яч. Центрі поля. Але тут виграв дев'ятий номер. Чисто видобрав м'яч Володимир Лема. Передача на фланг. Встигне. Встигає футболіст Української Європи. Ну. Дуже прямолінійно хотів би вбити свого суперника. Це не вдалося. І зараз знову Українська Європа атакує. Значим Назар Процик. Зіграв у стіночку. Він виходить на оперативний простір. Але на заваді став гравець команди з Ізраїлю. І м'яч залишає поле. Шановні любителі футболу. І ізраїльтяни виводять м'яч до бокової лінії. І атака команди Української Європи. І своєму високу трьохпридатність продусував Олександр Півнів, який перервав удар футболіста Української Європи. А міг вірші третій раз побувати в сітці ізраїльської команди. Кутовий удар. Кутовий удар правого флангу атаки. Іде навіс. Воріт після удару гравця команди Українська Європа. І перша заміна у складі ізраїльтян. На поле готується вийти четвертий номер. Дуже швидка заміна. Це в першому таймі. Щось не влаштовує тренера команди Ізраїлю. Та мені задоволений він грою своєї задньої лінії. Зараз футболісти попросили перерив для команди Ізраїлю проводила заміну. Зараз збирає Білого Лоуску, який проти Босі Белого Лоуску, той Микола Кошина, на команда Ізраїлю. Хотіла організувати атаку, але з цього нічого не виходить. І атакують команда Українська Європа, восьмий номер. Рубановіс. Що буде далі? Удар! Третій м'яч вітає у ворота команди Ізраїлю. Третій м'яч. 3-0. Перший тайм. 25-та хвилина. 25-та хвилина, 3-0. М'яч у ворота команди українців Ізраїлю забив Володимир Лема, номер 9. М'яч забив Володимир Лема. А зараз я вам скажу, до нас надійшло повідомлення з Богородчан,
де команда Іспанії в першому чвертьфінальному матчі переграє команду Молдови 0-1. Відмінна атака, декілька хвилин. Інформація з міста Богородчани. Рахунок 1-0 на користь іспанців. І ось передача вперед. Чуть-чуть за сином і біля м'яча захисник команди Райду. І не пускаємо за лінію поля. І кидання аута. Знову атакують команда, перехвачує команда. Українська Європа, удар. Блокують захисники. Знову. Команда Ізраїля поки що не може вийти навіть зі своєї половини поля. Нарешті це вдається, але ненадовго. Як знову перехоплюють футболісти Української Європи. Відмінний пас. Передача. Олександр Півнів. Кидає м'яч на 18 номера. Ізраїльської команди неточний пас. І знову атакують українці Європи. Передача, ну точно, все зробили футболісти Української Європи для того, щоб забити четвертий гол. Але непорозуміння в останній момент. І там для атаки завершено. І знову атакують футболісти в чорній формі. Навіс! Виносить м'яч, захисники недалеко. Знову подача, але за сильно і м'яч покидає поле. І зараз Олександр Тернів зі своєї воротарської винесе м'яч подальше. М'ячем ізраїльські футболісти. Надовго, звичайно. М'яч вибили за межі поля. І заїльтяни підійшли до штрафної площадки команди Українська Європа. І м'яч від ноги ізраїльського футболіста покидає поле і ударом від воріт Сергій Кіт веде м'яч в ігру. Це зробив захисник команди Українська Європа. Назар Процик, 11 номер. Відмінна чудова передача. Що буде? Положення поза грою. Я так розумію, що положення поза грою. Зафіксував арбітр матчу Лайсман. Головний арбітр матчу. Їм видніше. Ізраїльські футболісти пробують щось зробити біля воріт. Пам! Вдалося відібрати м'яч. Ні, далі ні до чого не дійшло. Знову українці Європи контролюють м'яч. Дуже філігранно хотів зіграти. І технічно гравець, який виступає в тайній формі. Це не вдалося, був перехрещений м'яч. А зараз знову українці Європи атакують. Передача не точна, та сильна і не точна. Напрошується пас на лівий фланг.
Матч зупинено. І йде остання хвилина першого тайму. Звичайно, щось буде додано. Були зупинки в нашому матчі. Команди попросили суверовітра попити водички. Час був зупинений. І зараз на газоні четвертий номер Богдан Корпан. Побачимо, скільки компенсує арбітр матчу часу. Олександр Пільний вводить м'яч. Знову звичайно завести команда. Неточна передача. І знову знищується відкіп. Напевне, зараз у нас залишить дощик. Бачимо з картинки по горах. В Карпатах і ми бачимо, називаються темні хмари. І ще блокний номер команди «Українська Європа». Кутовий удар. Кутовий удар. Незадоволений Олександр Пільник, діємо захисників. І знову заміна. Я бачу, ізраїльтян під 17 номером на поле виходить футболіст на заміну. Команді українців Ізраїлю проведено заміну. Замість Олексія Ботвіннікова, який виступав під 7 номером, в гру вступив Валентин Заславський, номер 17. І Заславський, 17 номер, вийшов на газон стадіону «Мостовик». Кутовий удар. Черговий кутовий удар. Подача. І є четвертий м'яч. 4-0. Відбувається тайму. Українська Європа не залишає ніяких шансів своїм суперникам з Ізраїлю. Відмінний удар головою. І Олександр Пєвнів безсилий допомогти своїй команді. Там вже 4, то я не прав. 4-0. Володимир Лема забиває четвертий м'яч. Це 9-й номер команди «Українська Європа» і 4-0. Відмінна, чудова гра. Що можна сказати? І знову помилка ізраїльтян. І втікає на побачення. 8-й номер не використав свій шанс. Зблизився з воротарем, і Юрій Мартинюк міг п'ятий раз забивати. Але зблизився з воротарем Олександром Півнєвим, який зіграв сміливо, забравши м'яч.
Проходить передача. Ну, відмінно грає. Відмінно грає Сергій Кіт, який в карколомному стрибку буквально з лінії воріт виносить м'яч на кутовий. Чудова гра воротаря команди Українська Європа Сергія Кота не дозволила команді Ізраїлю забити хоча б один гол. Арбітер матчу попросив футболістів не штовхатися в штрафні площадці та штрафні та воротарські площадці. Зараз м'яч винесено. І українці, і українці Європи атакують. Ай-яй-яй-яй. Все зробив восьмий номер, тільки останню передачу не зміг використати на свою користь. Побачимо. Ізраїльтяни вибивають м'яч подальше від своїх воріт. І перший тайм завершено. Завершено перший тайм матчу. Рахунок 4-0. Поки що виграють футболісти Української Європи. До зустрічі в другому таймі, шановні любителі футболу. Розпочався другий тайм матчу, першого матчу 1/4 фінала Чемпіонату світу серед діаспорних команд, якому команда Українська Європа після першого тайму перемагає своїх суперників з Ізраїлю 4-0. В паралельному матчі завершено також перший тайм 1-0. Іспанія виграє у Молдови. Порушення правил. Порушення правил з боку ізраїльтянина. І за це його арбітер нагородив жовтою карточкою. Початок гри. Початок, верніше, другого тайму. Згідно регламенту, якщо матч завершиться нічийним рахунком, граються два тайми по 10 хвилин. І пробивається 11-метрові смертні удари. Знову команда українців Європи контролює м'яч, правда, не на своїй половині. Передача на лівий фланг захисту. Відкотили м'ячик назад. І виманюють суперника на себе, щоб зробити швидку контратаку. Але ізраїльські футболісти не дуже спішать іти вперед. І зараз знову в центрі поля м'ячем заволоділи наші українці з команди, які об'єднана команда Австрії і Німеччини. Передача! Ніхто не відгукнувся на цю передачу, але ізраїльський захисник вибив м'яч недалеко, удар по воротах, і Олександр Півнів, бачивши, що м'яч виходить за межі поля, залишив його і виносить м'яч далеко в поле. Передача вперед, але там першим на м'ячі був футболіст Української Європи. Нагадую, що це команда Української Європи складається гравців Австрії та Федеративної Республіки Німеччини. Знову м'яч контролюють
гравці, які грають в чорній формі. Передача на лівий фланг. Не в центрі поля. Передача на сьомого номера. Удар. І м'яч. Досить потужний удар, але м'яч далеко пішов під воріт, залишив поле. І Олександр Кольєв знову вводить його в гру. Знову контролюють м'яч і ситуацію на полі футболісти Кримської Європи. Передача порушення правил з боку гравців в темній формі. І команда з Ізраїля у своєї половини поля проб'є вільний удар. І знову гравці, які виступають в синій формі, це ізраїльтяни, пробують щось налагодити в передній лінії атаки. М'яч залишає поле і буде поданий кутовий. Команда Ізраїля готується виконати цей стандарт. Побачимо, чи вийде в них щось. В першому таймі у них абсолютно нічого не получалося, не виходило. Зараз побачимо. М'яч перелітає всю штрафну площадку. І на протилежному боці 19-й номер рветься до воріт команди об'єднаної команди Українська Європа, але надійно зіграли гравці, які гравець виступає з Української Європи. Передача, розрізна передача з м'ячем, 7-й номер. Ну, і 5-й м'яч, шановні любителі футболу. 5-0. Бачимо на газоні гравець команди Ізраїля. Побачимо. Мені здалося, що арбітр зарахував цей гол. Побачимо. Правда, підкликають лікаря. Ні. М'яч не зараховано. 4-0. Рахунок лишився без змін. 17-й номер. Це Ігор Сивик. Побачимо, чи зможе продовжити гру. Четвертий номер команди Ізраїля. Так, гол не зараховано. Рахунок не змінився. 4-0. Побачимо, чим сьогодні відповідь сьогодні дадуть ізраїльські футболісти. Поки що в них нічого не виходить. Гра не йде. Знову Олександр Певнів в своїй штрафній площадці вибиває м'яч вперед. І знову першим на м'ячі футболіст, який грає в темній формі. Йде розпасовка на своїй половині поля. Не спіша. Команда Української Європи потихоньку, тихим сапом підходить ближче до воріт ізраїльської команди. Ігор Сивик проходить одного суперника, віддає передачу. Удар! І м'яч у руках Олександра Півнєва. І знову перехоплення футболістів команди, яка грає в темній формі, це Українська Європа. Побачимо,
м'яч покидає, залишає поле. І за бокою кинули швиденько ізраїльтяни. Ще 23 номер, пасує на лівий фланг атаки. 19 номер, це робить постріл. Ну, і удар вище воріт. Удар вище воріт. І знову на своїй половині поля розпочинають атаку футболісти Української Європи. Що за сильно послав на м'яч. Але тут же вступає у боротьбу сьомий номер. Це Андрій Дребат. І знову перехоплення м'яча Українською Європою. Побачимо. А це Котовий. Це Котовий. Котовий удар подають. І м'яч Олександра Півніва. Помилка захисників, і ось він шанс. І з такого моменту... Такого моменту може більше і не бути. Одна єдина помилка захисту команди Українська Європа, вихід віч-навіч ізраїльського футболіста. На жаль, ворота стоять на місці. Якщо б ворота їздили, можливо, він би потоп. Можна було йти сміливо вперед. Попросити номер телефону у воротаря команди Українська Європа Сергія Кота і запитати його, котрий кут йому пробити. Це все, що залишалося ізраїльтянам, щоб розмочити рахунок матчу. Порушення правил на лівому фланзі захисту команди Українська Європа, а верніше на ньому фланзі півзахисту, знову українці з Австрії і Німеччини. Упав футболіст в темній формі, чесно кажучи, я не побачив, що там було. Можливо, був дотик гравця ізраїльської команди до ноги, а можливо недобре став на ногу, який грає в певній формі. Лікаря просять, бачимо, буде скоршитися від болю. Бачимо, що зупинено арбітром матчу. І повернули м'яч гравцям ізраїльської команди. Футболісти Української Європи. І матч продовжиться. Бачимо, швидка допомога під'їхала, що то недобре гравцем команди Українська Європа. Я не бачу, хто це їх є. Ну, обіцяю, я виясню і скажу вам, що там і як там. І знову відмінно грає Олександр Півнів після помилок свого захисту. І буде кутовий удар.
Черговий кутовий удар. Це 10-й номер Назар Шпакевич, який з'явився на полі, напевно, в другому таймі. Подача. Нікуди. Подача нікуди. Аут. Кидають за бокової лінії заїльтяни. І ось знову пас неточний. І тепер зі своєї половини поля восьмий номер команди «Кримська Європа» Юрій Мартинюк веде м'яч. І не поспішаючи, команда «Кримської Європи» готує атаку. Прикрито м'яч корпусу футболістам. І знову футболісти в темній формі. Заволоділи м'ячем, неточна передача. І дальній удар. І гол, шановні любителі футболу, це щось неймовірно. Удар по воротах, 4-1. Сьогодні два голи, які залетіли у ворота Української Європи. Це з розряду неймовірних. Такий же самий гол з ворота Сергія Кота забив білоруський футболіст, а зараз значиться ізраїльтянин. М'яч у ворота команди українців Європи забив Іван Шустер, номер 16. 16 номер, ударом здалеку. 4-1. Нарешті розмочили рахунок заїльтяни. Можливо, зашвидко повірили в свій успіх футболісти Української Європи. І знову атакують ізраїльтяни. Наступна передача. Погано оброблений м'яч. Футболістом, 19-м номером ізраїльської команди. І кутовий удар. Кутовий удар подаватимуть ізраїльтяни. Побачимо, що з цього вийде. Черговий стандарт. Удача. Верху боротьбу виграють команда, яка грає в чорній формі. А тут було порушення правил. І зараз вільним ударом гравці команди «Кримська Європа» ведуть м'яч жін. Постраждав 9-й номер Володимир Лема, проти нього порушили правила футболісти з Ізраїлю. Дальня передача і підбирання за гравцями, які виступають в темній формі. Відвідна передача на правий фланг. Захар Шпакевич переграв одного суперника. Передача на 11-го номера Назара Процика. Назар, правда, помилився. І вже ізраїльтяни розпочинають нову атаку. Ненадовго. Перво
подобався добре 99 номер, але нічого з цього не вийшло. Захисник ударив йому м'ячом коліно і м'яч залишив поле. Сергій Кіт швиденько водить м'яч на своїх захисників. Передача ближче до центру. Ну, вони точно тепер зіграли футболіст Української Європи. І ось передача вперед. І ось атака. Удар поворотом. Підставлена нога ізраїльського футболіста і черговий кутовий удар. Черговий кутовий удар. Черговий стандарт футболістів Української Європи. Побачимо, що буде цього разу. Нічого не буде цього разу поки що. Тому що м'яч перехвачує ізраїльська команда. Передача вперед. І 99 номер. 23 номер, прошу вибачення. Ізраїльську команду. Після рикошету випустив м'яч. Ваут. А зараз подача кутового, з кутового. З зарінтянами. І будемо бачити. Іде 21 хвилина другого тайму. М'яч вибито. 17 номер ізраїльської команди навішує. Але тут безпомилково грає воротар команди Українська Європа Сергій Кіт. І ось відмінна передача. Що будемо робити? Гол забивати. І є. 5-1. 5-1. Побачивши, що воротар команди Олександр Півнів покинув ворота, гравець перекинув технічно через нього, порожній кут, і 5-1. Привітали один одного футболісти Української Європи забитим голом. Назар Процик, 11 номер, забиває свій, якщо не помиляюсь, 6-й м'яч в цьогорічному чемпіонаті. І поки що я не знаю, як там в Богородчанах, хто більше його забиває, але тут на двірні це кращий поки що бомбардир. П'ять один. Команда об'єднаної Української Європи. У своїй половині поля. Не спіша, не потихоньку. Без поспіху. Доводить мене до центра поля. І зараз, напевно, ні. Я хочу сказати, що, напевне, буде довга передача вперед. Але я помилився. Натомість гравці команди Української Європи починають виманювати на себе гравців команди з Ізраїлю. Нічого ізраїльтян не виходить добрати, не старечі помилилися і гравці, які виступають в чорній формі. І передача наліво. З м'ячем 23 номер ізраїльської команди. Передача, удар, вище воріт. Вище воріт, шановні любителі футболу.
У нас пішла 25-та хвилина матчу другого тайму. Далом 70-та хвилина розпочинається. І поки що 5-1. Захар Шпакевич. Кутовий удар заробляє молодий футболіст. І один раз зі стандарту команда Української Європи гол забила. Працюємо ударом головою. Побачимо, чи вдасться це зробити в другий раз. 11 номер на подачі. І знову Котовий. Назар Процик. Ні, підворіт. Прошу вибачення. І дворі. Олександр Півнів. Захисник. Свисточок. Рукою собі підіграв ізраїльський футболіст. І зараз з половини поля ізраїльської команди. Команда Кримської Європи вела м'ячик. І розпочинає чергову атаку. І відмінний пас. І що? І 6-1. На паузі обіграно воротаря. І чисті ворожі ворота. Шостий м'яч. Забивають футболісти в чорній формі. Розіграно з центра поля. Зараз ізраїльтяни на своїй половині. Передосовують матч вперед. Удар головою. Непогана скидка. Непоганий удар. Але на місці Сергій Кіт. М'яч забив Ігор Сивик, 17-й номер, який був тільки що з м'ячем. Він також забивав в першому матчі з білорусами. Прошу вибачення, не з білорусами, а в першому матчі, який з румунською командою, також забив гол Ігор. І зараз це другий гол його на чемпіонаті. Другий м'яч. Заміна команді Українська Європа, 14-й номер, з'являється, це Роман Никифорук на полі. Команді Українська Європа звернула заміну. Замість вибушу із ігри Назара Процика номер 11. Поміняли Назара Процика на Романа Кофарука. Розуміючи, що завтра у команди півфінальний матч, вирішили поберегти талановитого футболіста до завтра. Нагадую, півфінальні матчі відбудуться в селищі Богородчани. Запрошуємо любителів футболу відвідати матч. Матч розпочнуться перший півфінал в 15-й годині, другий півфінал в 17-й годині.
А матчі за третій і фінальний матч відбудуться на стадіоні «Нафтовик» в місті Надвірне. Матч за третє місце. Матч за третє місце розпочнеться о 13 годині і фінал о 15 годині. Знову з м'ячем футболісти в чорній формі. Передача вперед. Шановні любителі футболу, змінився рахунок у місті Богорочани між командами збірної українців Молдови та українців Іспанії. Рахунок 0-2. А ось що настає подвиг творець у Богорочанах українці з Іспанії, які виграють у команди з Молдови з рахунком 2-0. А нагадуємо, що молдовські футболісти пройшли у Богорочанах турнір без єдиної поразки, набравши 9 очок з 9, але у чвертьфіналі не поталанило команді з Молдови. Мяч покидає поле. Ще залишає поле і його ведуть в гру. Ізраїльські футболісти, ми це зробили швидко. І передача пішла вперед. На випередження грає гравець команди «Українська Європа». Захар Шпакевич, звідси. Порушення правил, порушення правил. До цього було. Порушував правила 9-й номер. За що отримує жовту карточку? Це Володимир Лема, який був чомусь ображений на футболіста з Ізраїля. Кинув у нього м'ячем. За що отримав закономірну жовту карту? 9-й номер Володимир Лева. Удар по воротах Сергія Кота. Сергій на місці. І сильним ударом вперед розпочав атаку своєї команди. Відмінно грає. Абабай. Чуть-чуть. Відмінно на фланзі виграв двох ізраїльтян. Зіграв. Не бачу хто, але просто чудова техніка. Поштовх. Затримка суперника, верніше, руками. І вільний удар. Команда «Українська Європа» веде м'яч зі своєї половини поля. Це зробив 6-й номер. Знову назад. Швидкі перечні передачі. Тепер передача пішла ближче до центру поля. З м'ячем 17-й номер команди «Українська Європа» навісив воротарську площадку. Це Ігор Сивик. І воротар ізраїльської команди потужним ударом на половину поля розпочав атаку команди Ізраїля. Олександр Півнів, нагадую, в воротах збірної Ізраїля. Порушення правил недалеко біля карного майданчика команди «Українська Європа». Побачимо, чи зможуть використати цю нагоду футболісти, які виступають в синій формі, команда Ізраїлю. Двадцять номер все ж таки буде пробивати. Удар
І Сергій Кіт по поломному стрибку виносить м'яч з-за поле, кутовий удар. А цієї позиції можна було пробити краще. Удар головою вище воріт. Ізраїльтяни пробили. І зараз Сергій Кіт знову, я повторюсь декілька раз, воротаря, фамілію, прізвище воротаря. Надійна гра оборони і команда впевнено переграє 6-1. А от вже ізраїльтяни готуються вести м'яч за боковою лінії. Кинули його неправильно. Вайсмен підняв прапорець. І знову м'яч в центрі поля. Передача на лівий фланг. 14-й номер Роман Никифорук. Пробував прорватися. Нічого у нього не вийшло. Кидання за боковою лінією було. І зараз вже ізраїльтяни виконують ту ж саму процедуру. Що не будь команді. Рахунок 6-1, шановні любителі футболу. Більш ніж переконлива перемога команди в чорній формі. І знову атака. Восьмий номер робить передачу. І не забиває з вигідної позиції гравець команди Римська Європа. Готовий удар. Готовий удар. Передача. Восьмий номер Римської Європи. Можливо, саме обіграти захисників ізраїльтян. Передача вперед. І ізраїльський футболіст був на оперативному просторі, замешкався і зараз чекає партнерів. І знову атака захлинулася, можна сказати, так і не розпочавшись. Сімнадцятий номер. Ігор Сивик. Передача вперед. Відбиваються ізраїльські футболісти. До цього було порушення правил з боку Української Європи команди. І передача аби куди, аби подальше, аби куди. Така гра колись називалася в народі «Бей-біжи». Захар Шпакевич, відмінна передача і досвід бере своє. Досвід бере своє. Як говорять, не старіють душою ветерани. Хотів йому гравець між ніг пустити м'яч, не вийшло. Олександр Певнів прочитав задум гравця команди «Українська Європа». І все! Перший чвертьфінальний матч завершено. 6-1 на користь команди «Українська Європа». До зустрічі в ефірі. Країнців Європи.